Одеса завжди була гостинним містом, таким і залишається. Незважаючи на те, що ми самі знаходимося в переліку тих регіонів, в яких ведуться бойові дії, ми на сьогодні прихищаємо тих, хто переїхав до нас із сусідніх регіонів. Ми на сьогодні зареєстрували вже офіційно 2600 осіб, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Із цих 721 – це дитина. Ви знаєте, що сьогодні є державні програми захисту внутрішньо переміщених осіб і управління соціального захисту реалізують їх в першу чергу. Для того, щоб було зручно проводити прийоми, а кількість людей набагато збільшилась, ми запровадили роботу 7 днів на тиждень. Щоденно в будні дні з 9 до 17 ведуться прийоми в 4 фронт-офісах наших центрів соціальних інтегрованих послуг. У вихідні дні з 10 до 14 години ми продовжуємо приймати тих, хто к нам переїхав, і той, хто обрав Одесу як містом, де він залишиться на певний час і отримає статус внутрішньо переміщеної особи. Для того, щоб цим людям було зручно, ми намагаємось вирішувати це питання, не вимагаючи будь-яких документів, які не передбачені постановою Кабінету Міністрів. Дуже багато складних ситуацій, коли люди приїжджають і не мають зовсім на сьогодні документів, які підтверджують їх статус. Тому ми запрошуємо всі реєстри, які є в державі, для того, щоб підтвердити право на встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Рекомендуємо звертатися до міграційної служби, в довіднику, який ми підготовували для внутрішньо переміщеної особи, є телефони міграційної служби, куди можна звертатися у разі втрати документів і необхідності відновлення будь-яких документів для цих осіб. Вони потребують не тільки реєстрації, але й іноді приїхали без одягу, без їжі, без речей. Для того, щоб надати допомогу в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, разом з волонтерами, разом з благодійними організаціями і небайдужими одеситами, ми відкрили 4 центри гуманітарної допомоги, де можна отримати як продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування, одяг і те, що сьогодні потрібно для людей. Я дуже вдячна, в першу чергу, всім небайдужим одеситам, волонтерським організаціям, той, хто доєднався до єдиної бази, яка створена в Одесі, і ми намагаємось дійсно надавати цю допомогу адресно, і в першу чергу той, хто до нас приїхав, і тим одеситам, які потребують захисту, це в першу чергу і сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, одинокі мами, сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю, особи з інвалідністю. Хоча я ще раз підкреслюю, що всі соціальні виплати на сьогодні проводяться в повному обсязі. І пенсії, і допомоги. І, до речі, ми вже 4 квітня перерахували ці допомоги, які отримують наші сім'ї. В квітні місяці загальний обсяг фінансування цієї допомоги складає на сьогодні більше 40 тисяч одеситів, сімей отримують допомогу сім'ям з дітьми. Що стосується підтримки для внутрішньо переміщених осіб, то разом з встановленням статусу внутрішньо переміщеної особи ми приймаємо заяву на державну допомогу, і держава гарантує надання допомоги щомісячної у розмірі 3 тисячі для дітей і осіб з інвалідністю, 2 тисячі для осіб всіх інших, починаючи з березня місяця. У разі звернення внутрішньо переміщеної особи до 14 квітня,
квітня. Ця допомога буде нарахована за повний березень і за квітень місяць. Немає розподілу, незважаючи на дату, ми за повні місяці будемо сплачувати таку допомогу. Таку ж допомогу отримали право отримувати ті, хто мав вже статус внутрішньо переміщеної особи з 2014 року. А нагадаю, що в Одесі таких мешкало більше 30 тисяч людей, які в свій час переїхали з восточних регіонів до Одеси. Їм також автоматично ми перерахуємо ті виплати, які гарантовані державою, без звернення, без будь-яких необхідності подання будь-яких заяв. Що стосується можливості розміщення, то держава також запровадила надання допомоги тим, хто розміщує внутрішньо переміщених осіб. Є державна програма «Прихисток». У разі, якщо людина хоче надати своє житло для внутрішньо переміщених осіб, вона реєструється як той, хто надає житло. Будь-яка внутрішньо переміщена особа може звернутися і знайти собі той варіант, який буде приємлим для цієї сім'ї, щоб проживати. Той, хто надає, фізична особа, власник житла, може отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг після того, як сплине місяць. До 5 числа наступного місяця ця особа надає нам інформацію, скільки проживала внутрішньо переміщених осіб, і ми робимо розрахунки. В середньому це 450 гривень на одну особу за повний місяць, можна отримати компенсацію за оплату житлово-комунальних послуг для фізичних осіб. Якщо такі особи в нас вже є, в нас є звернення, на наступний день після того, як будуть поселені внутрішньо переміщені особи, до управління соціального захисту на ті ж 4 фронт-офіса особа звертається за місцем проживання і надає нам відомості, що вона розмістила в себе у власному житлі таких осіб, і ми вже будемо потім брати підтвердження про кількість днів, які мешкали особи, про кількість осіб і робити такі розрахунки. Тобто це нова державна допомога, яка буде надаватися нашим одеситам, які прихистять у себе у власному житлі, прихистять внутрішньо переміщених осіб. Що стосується розміщення, то центр соціальних служб у нас сьогодні працює в першу чергу з транзитними нашими людьми, які транзитом переїжджають в Одесу і потім на інші регіони. На залізничному вокзалі створений пункт, який приймає таких осіб, і протягом дня надається допомога і в харчування, і якщо там необхідні засоби гігієни, створена дитяча кімната, кімната, де можна перепелінати маленьких діток, і проводяться відповідні заходи з маленькими дітьми, і потім люди вже виїжджають в ті регіони, які вони для себе обрали для переїзду. І протягом останніх двох тижнів порядка більше 12 тисяч людей ми прийняли на залізничному вокзалі і відправили вже в першу чергу на західні регіони. Соціальна служба, ще раз підкреслю, працює в штатному режимі. Жодна соціальна програма, яка є в місті, не була звернута. Люди можуть звертатися і за допомогою, якщо є необхідність отримання такої допомоги, в першу чергу там з лікування. Тому що якщо людина звертається там надати допомогу на соціально-бутові потреби, то це в першу чергу на продукти харчування. Ми надаємо сьогодні продуктами харчування, а не на матеріальну допомогу. Для наших підопічних територіальних центрів, враховуючи, що в Одеса сьогодні має можливості і є в магазинах можливість закупити будь-які продукти харчування, медичні препарати,
засоби гігієни, то всім підопічним територіальних центрів, які в нас на обліку, в першу чергу на надомному обслуговуванні, а також багатодітні сім'ї, підопічні територіальних центрів і сім'ї, які виховують наших дітей з інвалідністю, надана матеріальна допомога. Майже 5 тисяч осіб отримали матеріальну допомогу на 13 мільйонів гривень, які були спрямовані і соціальними працівниками надана допомога саме на закупівлю необхідного для того, щоб був якийсь запас для наших підопічних, які перебувають в нас на обліку. Надаються соціальні послуги і в стаціонарних наших установах. Це і геріатричний будинок Милосердя, це і наші ті центри, які були створені для захисту жінок і жінок з дітьми, які сьогодні постраждали від насильства в сім'ї, але ми зараз трішечки перепрофілювали їх і надаємо прихисток і тим, хто приїхав до нас і є внутрішньо переміщеною особою, поки вони не знайдуть для себе житла в місті Одесі. Тобто працюємо в штатному режимі, намагаємось надавати адресну допомогу всім. І ще раз хочу сказати слова вдячності всім небайдужим одеситам, всім волонтерам, громадським об'єднанням, громадським організаціям, які стоять поруч з нами, і ми спільно вирішуємо ті проблеми, які перед соціальною службою у зв'язку з військовим станом нам диктує життя. Я думаю, що ми витримаємо і всіх небайдужих одеситів прошу, якщо є потреба там сусідам або знайомим надати таку допомогу, звертатися на гарячі лінії, які працюють в територіальних центрах, і давати відомості. Ми кожну таку звернення перевіримо і обов'язково надамо допомогу.